Закарпаття – одна з небагатьох областей, де реалізовують програму підтримки видання творів місцевих авторів. Тільки цього року світ побачили 17 книг. Для цього бюджет передбачив 900 тисяч гривень. Наразі презентують дві з них – дитячі книги авторів Володимира Феденишинця «Братики олівці» про звіряток для маляток Ольги Тимофієвої. Рік повний ювілеїв – це і закінчення Першої світової, і утворення Чехословаччини, і Карпатська Україна, кругла дата, і Гуцульська Республіка, і ми мусили враховувати. Але на наступний рік ми постараємося також відновити цю добру традицію, видавати за ці гроші, які виділяє обласний бюджет, якомога більше книжок для дітей. Ця програма допомагає випускати от саме от на щабель високої кваліфікації дитячі книги, дорослі книги і взагалі випускати книги і робити наше Закарпаття на рівні, на духовному, культурному, високому дуже рівні. Авторка Ольга Тимофієва за фахом педагог, тож добре знає, що потрібно дітям, адже присвятила їм своє життя. Тому й на презентацію книги жінка підготувала світлини дітей, де зображено, як розповідає, найважливіше – дитячі емоції. Усе на світі має свій початок. Для колосу – зернятку у гріллі, для річечки – джерельце не почати, а для народу – дітинки малі. Я дякую Богу за свій фах, за те, що маю можливість жити для дітей, працювати для дітей і отак їх гарно представляти. Книгу «Братики олівці» батько Михайла Феденишинця писав за мотивами одного із оповідань. Її супроводжують різнокольорові ілюстрації. І хто б міг подумати, що такі по-справжньому дитячі малюнки малювала доросла рука. Я, звичайно, зворушений, оскільки я прекрасно знаю, що таке видавати книжки за власний кошт, оскільки батько постійно, і звичайно, оця програма, надзвичайно, будемо казати, допомагає реалізувати те, що хочуть і видавці, і самі письменники. Видавці відзначили, що саме дитячі книги прививають малечу любов до читання. Це наше майбутнє. Якщо вони будуть зараз любити книжку, то і надалі вони будуть такими ж розвинутими, розумними, як і батьки. І, звичайно, на презентації була цільова аудиторія, поки дорослі презентували видання, малечі їх малювали. Ну, а наприкінці юні театрали показали уривок книги. Хвостик бублика і швих на двір вершів. От такі ці котики. Диво, дивне, бачить мишка. Лиже леква, змиски кішка. Ці книги можна побачити в бібліотеках краю. Наступного року програма триватиме, тож автори вже з січня можуть подавати свої роботи до видання.